Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини і далі коротко про головні події дня. Сьогодні останній день подачі документів для тих вступників, які планують навчатися за бюджетні кошти у вищих навчальних закладах. Українські велосипедисти подолали 8 тисяч кілометрів Сполученими Штатами Америки та Канадою і зібрали 10 тисяч доларів на допомогу пораненим ветеранам АТО. Тернополянин Євген Овчарик взяв участь у виставці робіт із порцеляни у Вінниці. 4-0. З таким рахунком завершився футбольний матч збірних Хмельницької та Одеської областей. О 16:00 у Тернополі на стадіоні Технічного університету розпочався перший тур чемпіонату України з футболу серед дівочих команд до 16 років у першій лізі сезону 2018 року. Наша знімальна група щойно повернулася з матчу. Матеріал дивіться у наступному випуску новин. Тернопільські поліцейські викрили осіб, що викрадали пальне з фур. Це двоє мешканців обласного центру, раніше судимих за крадіжки та наркозлочини, повідомив слідчий обласного управління карного розшуку Нацполіції Іван Мелих. За його словами, вони витягували з баків по 500-600 літрів диспалива. Правоохоронці зафіксували 5 крадіжок пального на території Бучацького району. 4 з них в райцентрі, один випадок зафіксували у селі Заривинці. Під час обшуку затриманих поліцейські знайшли амфетамін, зброю, набої, обладнання, за допомогою якого чинили крадіжки, 300 літрів пального та автомобіль. Мали спеціальне обладнання для відкачки дизельного палива, тобто воно приблизно викачувало за хвилину 60 літрів. Тобто вони за 5-6 хвилин викачували там до 300-400-500 літрів дизельного палива. Дані особи використовували свій власний автотранспорт. На литовській реєстрації мали автомобілі, також попередньо мали на українській. Працювали дані особи переважно в таку пору доби, що водії, коли водії відпочивали, 4-та година зранку під'їжджали до фури через бокове вікно дверок автомобіля, висували шланг і викачували пальне. Після чого вони відразу ж їхали та продавали дизельне пальне. Покупців на нього було достатньо, так як вони продавали за цінами нижче ринкової. За словами Івана Мелиха, діяли вони і в інших районах області. Сьогодні служба автомобільних доріг області підписала контракт з тернопільською фірмою «Технобудцентр», яка ремонтуватиме ділянку дороги у Бережанах. Вона належить до автошляху міжнародного значення М-12, Стрий, Тернопіль, Кропивницький, Знам'янка. За словами начальника служби автомобільних доріг області Богдана Юлика, ремонт автошляху протяжністю 3 кілометри 650 метрів поділили на декілька частин. Розпочнуть ремонтні роботи з ділянки протяжністю 1 кілометр 200 метрів, де найбільші вибоїни. Загальна вартість ремонту майже 40 мільйонів гривень. Станом на сьогодні проведена процедура закупівлі на 1,2 кілометри протяжності автомобільної дороги. Це практично самий центр, найгірша ділянка автомобільної дороги. Чого починаємо з нею? Бо там є можливість зробити об'їзд для того, щоб повністю закрити проїжджу частину, так як будуть мінятися всі наявні комунікації, які там є. Станом на сьогодні місто дало співфінансування близько 5 мільйонів гривень. Решту всі кошти будуть виділятися за рахунок митного експерименту та за рахунок державного бюджету України. Загальна вартість буде десь приблизно до 40 мільйонів, щоб завершити повністю ремонт дороги, яка проходить через місто Бережани. Наша тернопільська структура, товариство з обмеженою відповідальністю «Технобудцентр», сьогодні вже підписаний договір. Завтра подаємо декларацію про початок будівельних робіт. Вона продається зараз в Києві, у зв'язку, що це третій ступінь складності. Тільки отримаємо дозвіл на початок будівельних робіт, фірма зразу приступає до виконання робіт. Зазначу, що 31 січня цього року жителі Бережан блокували дорогу на в'їзді та виїзді з міста. Тоді люди вимагали відремонтувати дорожнє покриття. 6 червня в ефірі новин ми показували, в якому стані дорога, і розповідали, що на той час уже підготували проектно-кошторисну документацію ремонту. Дорогу в Бережанах, що входить до державного значення, М-12 Стрий, Тернопіль, Кропивницький, Знам'янка, не ремонтували понад 30 років. Ми продовжимо стежити за цією темою.
8 тисяч кілометрів проїхали українські велосипедисти Сполученими Штатами Америки та Канадою. Відвідали місто Буффало в штаті Нью-Йорк, де зустрілись з українською діаспорою, повідомив учасник велопробігу «Чумацький шлях» тернополянин Сергій Коновал. Загалом участь у велопробігу беруть по одному велосипедисту з Тернополя, Херсона і 6 осіб з Києва. Із Торонто велосипедисти вирушили до міста Ніагара-Фолс. Ми зараз їдемо до Ніагарського водоспаду і проїжджали через такий невеличкий місток і побачили таку велику-велику річку. Ми бачимо, що це є штучна річка. Ми нарешті добрались до Ніагарського водоспаду, найпотужніший водоспад в Північній Америці. Ви можете побачити, наскільки він великий. Тут водоспад складається з двох частин. З цієї сторони це є американська частина, і він трошки є чуть-чуть менший. Ось, а тут ззаді мене, це з канадської сторони, він набагато більший, з разів три. Ось, але в загальному ця вся структура, вона просто неймовірна. В Ніагара-Фолс велосипедисти завітали до Української церкви Святої Марії. Це є невеличке містечко, і саме в цьому містечку знаходиться Українська церква Святої Марії. І вона унікальна тим, що вона є дерев'яна абсолютно, і вона знаходиться в найбільшій точці цього місця. Ми успішно перетнули кордон і тепер заїжджаємо в штат Нью-Йорк. Це супер, нам, боюсь злазити, але кордон проходимо завжди швидко. Бачать, що велосипедисти сприймають позитивно. В українському домі, що знаходиться у місті Буффало, учасники велопробігу зустрілись з українською діаспорою і розповіли про війну на Сході. Богдан Боденчук, новини. Зазначу, стартували велосипедисти 22 травня у Лос-Анджелесі. Спортсмени збираються проїхати 10 тисяч кілометрів Сполученими Штатами Америки і Канадою. Подорожуючи, збирають кошти на допомогу пораненим ветеранам АТО. Вже зібрали 10 тисяч доларів. Завершити велопробіг українці планують у Вашингтоні 24 серпня, в День Незалежності України. Тернополянин Євген Овчарик взяв участь у виставці робіт із порцеляни у Вінниці. Там свої твори представили майстри, які намагаються зберегти це ремесло. Адже в Україні працювали 17 заводів з виготовлення порцеляни. Нині ж не працює жоден. Більше у сюжеті. Художник з Тернополя Євген Овчарик працює з порцеляною з 82-го року. Освіту майстра ужиткового мистецтва здобував у Львові. Нині використовує комбіновану техніку. Кольоровий пігмент поєднує з розписом. Майстер каже, порцеляний матеріал непередбачуваний. В процесі створення орнамент виробу може змінюватися кілька разів. Фарфор – це матеріал, який не терпить половинчастих рішень. До нього потрібно братися серйозно і з повною відповідальністю. І тоді, коли ти ставиш виріб на вогонь, можливо, і тобі вогонь щось подарує. І бувають такі речі, що виходить, я сам того не очікував. Картинка має ширину і висоту, але мене це не цікавить. Я хочу прорвати простір, добитися глибини. І в цьому є і ця загадковість. В експозиції презентовані роботи династії художників, зокрема Олени Скицюк та Олени Кулик, доньки та онуки української художниці Марфи Тимченко. Вони продовжують традиції петриківського розпису. Куратор виставки Валерій Завершинський говорить, всі роботи ексклюзивні. Ці всі віші єдинічні. Ці всі експонати в одному екземплярі. Це не серійні речі і не тиражні. Токові, ні тиражні. Теми виробів різняться. В роботах молодих майстринь присутні елементи комп'ютерної графіки. Наталя Колодій, Ольга Ціпсанова, Ігор Самчук. Новини. Виставка «Порцеляновий ренесанс України» діятиме у Вінниці до 2 вересня. Потім експозицію перевезуть до Івано-Франківська. Сьогодні близько 18-ї години поблизу Тернопільського аеропорту трапилась ДТП. За словами речниці патрульної поліції Оксани Смільської, в аварію потрапив 70-річний водій «Фольксвагена». Він загинув на місці. За попередніми даними, водій не впорався з керуванням і вилетів у кювет. На місці працює слідчо-оперативна група, яка встановлює деталі ДТП. На цих кадрах, знятих нашою знімальною групою, о 18-й годині 40 хвилин ви бачите місце аварії. Родичі загиблого заборонили показувати розбитий автомобіль. Також деталей автопригоди вони не коментують і не називають прізвища. Поки що у мене все. Вже за кілька хвилин в ефірі «Тема дня». Моя колега Людмила Покалець вже є в студії. Людмило, про що говоритимете сьогодні?
Доброго вечора, Соломія. Сьогодні у програмі «Тема дня» будемо говорити про те, коли у Тернополі відновлять гаряче водопостачання. Працюємо наживо, телефон студії 25 25 97. Зустрінемося одразу після прогнозу погоди. Дочекайтесь. А ми з вами побачимось о 20:40.